I'm afraid the museum's closed to the public. That's all right. Не сильно величина його стало дивитися. I'm afraid there'll be no previews this evening, sir. Of course, there'll be no opening tomorrow. All museum staff are currently helping us with our inquiries. Now, sir, please. А я 0,14. Вона чувствительніша. Якщо він каже 0,18-4,7, то 0,14 видержить кіло спокійно. Кіло півтора-два видержить. Більше не треба, тому що більшої риби хрен ти піймаєш, правильно? Ну, так як я в'яжу крючок. А то люди, що даже він і плоскуватий, даже крючок, я знаю, класно. У мене теж лідер є. Дима, винеси воду, Дима. Давай тряпку. Винеси воду, Дим. Дім, винеси воду після кота. Давай будемо. Тряпку. Тряпку надо? Да, не шпальцем. Ді? Ну йди бігом.
А Doomsday переводиться ужасний день. Anything I can help you with, I may take care of your possessions. Give you some advice. Ну, вот, вот.